Всіх вітаю. Сьогодні 23 квітня 2024 року. Тема сьогоднішнього відео – захист груші від бактеріального опіку після цвітіння. Це вже буде друга обробка. Першу обробку проводили препаратом Казумін. Це біологічний препарат. Норма внесення була 40 мл на 10 літрів води. Так, сьогодні ж буду обробляти після цвітіння препаратом на мідній основі, таким як Мідян Екстра. Норма витрати буде 20 мл на 10 літрів води. До цього препарату також докладу ще препарат Казумін. Але норма внесення буде 15 мл на 10 літрів води. Оце все в один бак і гарно обробити грушу і яблуню, щоб не було бактеріозів. В цілому все, що хотів сказати. Всім дякую за увагу. До побачення.